Двоє громадян Росії звернулися до персоналу пункту пропуску Гоптівка із проханням про надання політичного притулку. Співробітникам Держприкордонслужби чоловіки розповіли про переслідування з боку російських силових органів. Являюсь діючим співробітником МВД Росії, служу в должності старшого бюроповномоченого відділення по контролю за оборотом наркотиків, відділу поліції, капітан ГУПМИ, паспорт гражданський. Обидва чоловіка є діючими співробітниками внутрішніх справ Російської Федерації. Вони впевнені, що через їхню принципову позицію проти них відкрили сфабриковану кримінальну справу. Адже у своїй роботі, розповідають, вони зачепили інтереси одного з російських депутатів, який в майбутньому планує брати участь у президентських виборах. За словами чоловіків, посадовець звинувачує їх у побитті при затриманні, якого, за їх словами, не було. Говорять, несправедливе та об'єктивне вирішення справи не розраховують, через те, що справу передано до слідчого комітету. За словами самих громадян Росії, вони стали жертвами переслідування впливових осіб через те, що намагались протидіяти розповсюдженню наркотиків в аптеках на ділянці своєї відповідальності. Громадяни пояснюють, що особи, які потрапили в поле їх професійного зору, є стійким злочинним угруповуванням, яке займається розповсюдженням наркотичної речовини по Ростовській області. І вони також мають зв'язки з високопосадовцями на території Російської Федерації. Шукати політичного притулку в Україні громадяни Росії почали після того, як дізналися, що на них є замовлення зверху. А від найближчого оточення вони дізналися, що загроза є не тільки їхній свободі, а й їхньому життю та здоров'ю. Наразі, доки триває слідча перевірка щодо об'єктивності інформації, чоловіки будуть знаходитись в Україні. Якщо показання підтвердяться, громадянам нададуть статус політичних біженців. Якщо ні, повернуть назад до Росії. Христина Асика, агентство телевидения новости.